Немовля, яке загинуло унаслідок російського ракетного обстрілу пологового відділення у Вільнянську, поховали у Запоріжжі. Сергійку було всього 2 дні. Навіть під час похорону немовляти лунали вибухи. Мати не могла повірити, що вона втратила сина та цілувала його тіло, яке лежало в труні, пишуть журналісти. Сергійко був 4-ю дитиною у своїх батьків.